8-го ми дали вже газопостачання в розподільні газопроводи, і з 9-го числа ми почали підключати вже абонентів по вулицях. Кожного дня у нас розробляються графіки повулично, в залежності від того, який обсяг ми можемо охопити. У нас працюють декілька бригад, і кожного дня у нас заплановано близько 10-15 вулиць. Відновлення газопостачання відбувається поступово. Згідно регламенту, ми маємо перевірити кожне помешкання на безпеку, на справність газових приладів, на герметичні системи, щоб не було ніяких порушень технічних, щоб не було ніяких несправностей, витоків газу. І тому ми опрацьовуємо кожне помешкання індивідуально. Варварівка ділиться на дві частини – ліва і права. Тобто по лівій частині ми вже виконали майже основну частину робіт. Там є тільки десь якісь точечні частини, де ми не змогли цього зробити. І зараз вже ми почали праву частину підключати. Тобто, в принципі, вже половину ми підключили і залишилось ще десь пів мікрорайону. Бажано, звичайно, було б закінчити десь за тиждень, але якщо реалістично дивитися на речі, то за умов неможливості потрапити на всі адреси, я думаю, що це затягнеться до кінця серпня.